На сьогодні, згідно з постановою уряду, має запрацювати програма підтримки малого та середнього бізнесу. Йдеться про компенсацію відсоткових ставок за кредитами. Мета – надати поштовх у розвитку української економіки, продовжить Геннадій Вівденко. В бізнесових колах цю урядову ініціативу називають 5-7-9. Це річна відсоткова ставка, за якою будуть пропонувати банківські кредити мікро, малим та середнім підприємствам. Остаточно правила отримання позик ще не відпрацьовані, однак вже кілька тисяч заявок від бізнесу до фінустанов. В уряді стверджують, йдеться про компенсацію відсоткових ставок підприємцям із державного бюджету. На програму надано 2 мільярди гривень. За словами прем'єра Олексія Гончарука, на розвиток кафе, автомийок тощо. Програма ще не введена в дію, а попит уже шалений. Сьогодні вже є майже 9 тисяч желаючих отримати цю підтримку. Как она сработает, мы сможем посмотреть не раньше, чем в конце года. Будут подведены какие-то итоги. Згідно із постановою Кабінету міністрів, порядок отримання кредитів такий. Якщо дохід підприємця до 25 мільйонів гривень на рік, і він бере додатково 2 робітників, річний кредитний платіж 5%. Якщо не додає робочих місць – 7%. Якщо річний дохід до 50 мільйонів і без належних 2 нових працівників, тоді 9%. У Нацбанку, який зі свого боку регулює процес, кажуть, на коррахунках у банках надлишок грошей нікуди дівати. Тому зараз влучний момент. Система переліквідна сьогодні, більш ніж 200 мільярдів гривень. Це ті кошти, які банки сьогодні, це надлишкова ліквідність, яку вони можуть спрямувати на кредитування. Інвестбанкір Ерік Найман проводить калькуляцію вигідності нової програми. Если сейчас вот малый предприниматель пойдет на открытый рынок и попытается взять кредит, он будет платить 25%. Например, сумма, если кредита 10 миллионов гривен, 20% разница между рыночной процентной ставкой и вот по этой госпрограмме, это грубо 2 миллиона гривен в год экономия. Или порядка 160-180 тысяч гривен, 180 тысяч гривен в месяц. Это хорошая економія. Вже відомо, що до програми залучені 3 державні банки – Приватбанк, Ощадбанк та Укргазбанк. Влада веде переговори з низкою фінустанов із іноземним капіталом. Докладних коментарів ймовірні кредитори не дають, не всі правила ще відомі. Є прогалини в порядку отримання компенсацій, махінатори можуть створювати фіктивні робочі місця. До того ж, необхідність підготувати купу документів сприятиме корупції в банках. Есть риск, что передумают. Намерение великолепное, но у меня пока есть опасения, что все это будет, как обычно, натолкнется на суровую украинскую действительность во взаимоотношениях между бизнесом и чиновниками. А представники підприємців наполягають, така програма компенсації має працювати тривалий час. Інакше ефекту не буде. Тут треба сильно взвешувати і государство. Протягивая эту руку помощи, ее нельзя отдергивать. Ее нужно какое-то понятное время оставлять протянутой. Ее, программу нужно продолжать. 3 года – это минимальный временной горизонт, в котором должна работать эта программа. У Нацбанку зі свого боку запевняють, працюють над тим, щоб урегулювати всі нюанси. Приміром, спростили юридичні оцінки для банків. Ми будемо разом з урядом думати і продовжувати працювати, як спростити всі ці процеси для того, аби це було швидше, доступніше, зрозуміліше. Тому що робочі місця і ще раз робочі місця, економіка – це головне. Стратегічна мета – залучити наступного року до кредитування міжнародні фінансові організації. В НБУ запевняють, робота триває. Геннадій Вівденко, Віталій Коваленко, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».